У режимі онлайн. Так відтепер працюватимуть усі депутати муніципалітету. Поки триває карантин, не буде і пленарних засідань сесій. А звернення громадян прийматимуть через електронну пошту та соцмережі. Усі необхідні посилання та адреси можна знайти на офіційній сторінці міської ради. Кожен житель міста Маріуполя має можливість написати обращення своєму депутату і отримати на нього разъяснение и ответ. Все обращения приходят централизованно в секретариат городского совета, обрабатываются и отправляются депутаты. Ставятся на контроль до их исполнения.